Оригінальні дипломні роботи випускники образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу Івано-Франківської обласної ради знову дивують. Їхні творіння – це повноцінні мистецькі одиниці. Чим цьогоріч юні художники потішили Державну екзаменаційну комісію, розкаже Мар'яна Мацьків. 29 випускників і, відповідно, 29 оригінальних дипломних робіт. Особливою популярністю у дівчат користується авторський вишиваний одяг. З-поміж класичних суконь вирізняється творіння Наталії Пилип'юк. Над дипломною студентка працювала впродовж року. Вибрала саме цю роботу, тому що я дуже мені подобається шити. Я колекціоную свій власний одяг, багато суконь вже пошила. Тому саме вирішила таку роботу виконати на дипломну. А Марія Лукаш представила на державний екзамен диптих «Чарівні птахи» незвичайного веселкового забарвлення. Зроблена робота у техніці «Холодний батик». Веселка вважається символом посередництва між небом і землею. І так само птахи мають схожий символ, оскільки вони також є символом єдності землі і неба. Оскільки я дуже люблю спостерігати за природою, спостерігаю за птахами, за квітами і вирішила стилізувати природні форми і передати їх в техніці батику. Для образотворчого відділення це 15-й ювілейний захист дипломних робіт, підкреслює завідувач відділення Михайло Білоус. За ці роки вони заробили собі добру славу. Я дуже радий, як це відділ, що наше відділення процвітає і надалі буде відшукувати талановитих дітей, які стануть у майбутньому творчими особистостями. Для нас, викладачів, це приємно, що наше зерно, яке ми засіваємо, воно проростає і дає той мистецький творчий шлях для майбутніх спеціалістів. Вишивка, гобелени, живопис, різьба по дереву, скульптура, бісероплетіння – всі роботи студентів декоративно-прикладного характеру. Їх гідно оцінила Державна екзаменаційна комісія під керівництвом професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, кандидата мистецтвознавства Богдана Бойчука. Ми бачимо ріст цих робіт, ріст студентів і ріст, напевно, викладацького складу. Бо сьогодні те, що ми побачили по захистах їхніх дипломних робіт, уражає творчим підходом, уражає думкою, філософією. Ми бачимо різноманітність тем. Майже всі цьогорічні випускники педколеджу продовжать вивчати образотворче мистецтво в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету. Туди вони вступають лише за співбесідою і відразу на третій курс.